День захисника та захисниці на новій локації. Вперше в Южному державну дату відзначили на ґанку Олімпу 1 жовтня. На заході були присутні військові, родичі загиблих захисників, волонтери, управлінці, мешканці міста. Під час урочистої частини рідним загиблих героїв Годовенко Станіславу та Потушанському Артему указом президента України були присвоєні ордени за мужність 3 ступеня посмертно. Це було несподівано абсолютно для всієї нашої родини, тому що, виявляється, сам наказ був підписаний ще у травні, але нагорода прийшла вже зараз до Дня захисника. І тому ми не знали про те, що мого чоловіка подали на державну нагороду. Це орден за мужність 3 ступеню, і тому це було для нас такою новиною. Урочисте підняття шести бойових прапорів відбулося під гімн України. Вже вдруге волонтери представляють нові стяги бригад, які боронять нашу Україну. Доповнили програму, ініційовану волонтерами, творчі колективи Палацу культури. Ми робимо це вже другий захід із волонтерською групою «Незламні» Юрі Квочки. Ми думали минулого року багато. Як це підняття прапорів, як це має бути. А в цьому році це вже було легше, тому що ми вже розуміли, що хочуть волонтери, ми вже самі розуміли, що це має бути. Просто, що в цьому році співпало так свята, і тут і смуток, тут і радості як такої немає, але ми мали б донести людям своєю роботою, своєю піснею, своїм художнім словом про надзвичайну важливість того, що відбувається сьогодні. Головною подією заходу стало відкриття в місті еспланади пам'яті полеглих героям. Конструкції з фотографіями загиблих захисників благодійники виготовили за короткий термін за ініціативи волонтерів та родичів військових, які віддали своє життя за Україну. Наші волонтери часто їздять до інших міст нашої країни, і ми там побачили, що в кожному місті, місті Західної країни це є Вінниця, там Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, Львів. І було прийнято рішення зробити це в нашому місті к дню міста, к дню защитника. І дуже була, така ця ідея була емоційна. Ми переживали, що не встигнемо зробити це до Дня міста. Працювали наші друзі. Дуже велике дякую їм ночі, щоб це все встигли до Дня міста. Тобто хочеться сказати дуже велике слово подяки тим, хто це робив. Це наша ідея. Ну, і були ті, хто своїми руками це все зварив, красив, зготовляв. Тобто це дуже такий процес був, не з легких, вважаючи, що це все робили волонтери. Родини загиблих героїв та мешканці міста поклали квіти біля фото героїв. В російсько-українській війні Южненська громада попрощалася з 31 захисником. Це дуже важлива подія. З'явилося місце, і рідні можуть прийти. Це не тільки для рідних, я так думаю, а й для всіх жителів міста, що є місто, де можна прийти, вшанувати пам'ять. Ну, я думаю, що всі дуже раді цьому событию, і це дійсно хорошо. Я дуже благодарна людям, організаторам. Дійсно, давно вже треба було це, але наконець-то зараз це з'явилось, і в такий день ще. Это действительно хорошо. То есть мы должны, конечно, помнить о тех, благодаря кому мы спим спокойно. Цей день такий для нас важливий, для всіх, для, думаю, для, в першу чергу для родин, а в другу чергу, може, для нашого міста, для той пам'ятки, яка в нас повинна вже бути, а не колись. Тому ми дуже
Сподіваємося, що це початок, і ми його будемо продовжувати. Ввечері того ж дня на спланаді пам'яті відбулося запалення свічок. Пам'ять воїнів вшанували хвилиною мовчання. До світлини героїв рідні поклали лампадки та квіти. В такому вигляді еспланада стоятиме до встановлення меморіального комплексу загиблим захисникам.